було, вони залазили кругом, машини трощили, тут тільки велосипеди і мопеди. Мопеди і велосипеди по дорозі були кругом. Тут було таке на дорозі, що це не передати вам. Зараз заходимо в під'їзд, подивимося, як це виглядає зі сторони після бомбардування. Так, тут все виграло. Так, Віталій. Так, добрий день. А який вопрос? Ви знаєте, там хати розстріли? Ну, що мені, пофотографувати і можна, бо в мене там забор є з портмастіла. Я думав його шурнути, щоб ну, не затекло всередину. Ну, зараз. Просто пофотографувати і все. Бо він вже розказує, що селищні ради когось приводять, що там. Коротше, пофотографувати, приїжджати. Ось сюди прилетів град. Ось сюди прилетів град. І скільки поверхів? Ну, 24. Ось. Ось так. Що буде тут? За мною квартира, мій будинок, в якому виріс мій чоловік. І ось в такому стані наразі квартира. Хто думає, що це фейк, що це неправда, то я можу вам сказати, що це правда. Це зробили, ну не знаю, як назвати, хочеться дуже толерантно сказати, російські загарбники. Ось те, що, ну це мало, це просто слова, які не можна передати. Вони зруйнували наші домівки, вони вигнали нас із мого містечка. Це прекрасне містечко Макарів, чистеньке, гарне. Всі абсолютно національності жили у цьому містечку. Українці, росіяни, євреї і багато інших національностей. Ніхто ніколи нікого не цькував. Всі жили дуже дружно. Ми мирне населення, яке не хотіло війни. І навіть в страшному сні не приснилося б, що так може бути. Хто думає, що це фейк, шановні, приїжджайте сюди, подивитесь, який це фейк. Вони сплюндрували наше життя, вони вторглись в нашу країну, вони вигнали нас із своїх домівок. Я вчитель, я вчу дітей вже 31 рік, я народилася і виросла в цьому містечку. В цьому містечку я зросла, і поховані мої батьки. Також і сплюндроване кладовище, де лежать мої батьки, мої свекри, мій старший син. Якщо хто думає, що це фейк, приїжджайте подивитися. Це правда. Це не люди. Це не люди. І я хочу побажати. Можливо, сьогодні дуже прекрасне свято, Благовіщення, але я хочу побажати їхнім матерям, цих російських загарбників, щоб вони пережили в своєму житті це ж саме, щоб їхня душа плакала і колотилася за своїх дітей, щоб вони посиділи у підвалах, щоб вони побачили, що вони натворили на нашій Україні. Ми не хотіли війни. І хочу сказати, що ніхто ніколи у нашій країні не цькував російськомовне населення. Ось так «Русский мир» вважає своїх героїв. Розстріляли прямо в голову. Ось так вони крали автомобілі, ставили свої букви «В». Ось так. Варвари. Приїжджали, бачили наслідки російського міра, наших освободителів, так званих, тільки не зрозуміло від кого, освободителів. Зараз, слава Богу, ворог відступив, чи надовго, не знаю. Але ми маємо використати цей час для двох найголовніших речей, для трьох навіть. Перше, повернути людей
друге відбудувати або хоча б розчистити ці завали, починати відбудовувати наше прекрасне містечко. І третє, підготуватися з новими силами. Не дай Боже, якщо буде нова хвиля атаки від російського, ну я їх не можу назвати людьми, від російських цих звірів і нелюдів. Ми маємо бути готові. Відстояли цей раз, відстоїмо і наступний.